Я 9 років чекав, коли прилетить сова і принесе мені лист запрошення в університет магії. Проте сова не прилетіла і листа я не отримав. Але у Києві запрацювала майстерня чарівних паличок, де кожного зустріне представник, на жаль, не Хогвартса, а Академії лідерства, який допоможе підібрати саме ту паличку, що вам потрібна. Українці звикли до великих перемог і змін вже тут і зараз. І сьогодні ми з вами познайомимося зі знаряддям, як можете зробити швидше та ефективніше. Ми представимо вам 15 найкращих магічних паличок, які можуть здійснити реальні зміни в Україні. Що ж, подивимось, що у вас тут є. Втілення соціальних проєктів для наукових винаходів, для виховання нових лідерів, для створення популярних альбомів, наприклад, можливо, ви скритимо музика. Також пропонуємо для соціальні проекти, для відкриттів у медицині або ж перемог у спорті. Скажіть, будь ласка, у вас є паличка для відпочинку на Мальдівах? Насправді такої нема, але у нас є паличка інфраструктура майбутнього. Можливо, Мальдіви зробимо нарешті в Україні. Настав час обирати паличку. Ох, як це важко. Я точно знаю, де Олег Винник черпає своє натхнення. Ось ці палички для написання популярних альбомів та написання хітів. Олег Винник до вас приходив за цією паличкою? Однозначно. Ми вам розповімо, що може ця паличка. Я відчуваю, що популярність Олега Винника пов'язана не лише з його красою, але і з магією. Вона саме призначена для молодих вовків та вовчиць, що в майбутньому збиратимуть стадіони та зроблять Євробачення українським національним конкурсом. Створена вона з Гремі Адель, хустинок Святослава Вакарчука та шкіряних штанів Віктора Павліка. Ну що ж, обрали свою паличку, вона для виховання майбутніх лідерів. Підемо її активуємо і почнемо виховувати справжню еліту українців. Для активації далеко йти не потрібно. Все тут, на місці. Тут я пропоную вам підписати свою паличку для того, щоб вона слухалась саме вас. І за давньою чаклунською традицією ми беремо кілька літер з вашого прізвища та ім'я. Паличку активував, залишилося тільки вивчити чарівні слова. Всі ми знаємо, що без відповідного заклинання чарівна паличка є нічим. Тому зараз я вам пропоную обрати з трьох груп по слову, і з якого, в принципі, і буде складатись ваше подальше заклинання. Я обрав майбутні успіхи в медицині. Звучить не так і просто. Мобілі, фортунас, лікуватос. Ну, а завершується цей магічний шлях на головному професорі магії. Для нас джерелом натхнення є мови, та, які будуть творити Україну 10, 20, 30 років від сьогодні. І тому ми передамо ці палички і керівникам держави, і підприємцям провідним, і громадським активістам, особистостям, які в даний момент часу взяли на себе відповідальність реалізовувати необхідні зміни. Сподіваюся, що усі лідери досягнуть цілей, а поки нам залишається чекати змін і змінюватись самим.